Об'єкт, назва якого гучить як під'їзд до 18-го мікрорайону, відкривався в урочистій обстановці. Традиційною червоною стужку перерізали представники обласних і городських уладів, керівництво будівничих організацій, яким адресувалася заслужена похвала. Але ж у повній мірі виніки їх праці оцінять водителі. Об'єкт дозволить обезпечити транспортними зв'язками 20-й, 21-й, 18-й, 19-й мікрорайони нашого міста. В перспективе эта часть сегодняшнего объекта послужит транспортной развязкой для завершения восточного обхода с выходом на северо-западный обход города Гомеля и на транспортную развязку в Новобелицу. У районе пересечения улиц Хатаевича и Мазурова транспортный поток с этого часу будет поделяться. Уличивающий интенсивность руху переоценить альтернативный маршрут складано, как и масштабы выполненных работ. Укладены тысячи кубометров грунту и асфальтобетону, зроблено осветление и светлофорное регулирование. Дорога цалком готовая до эксплуатации. У лику иншего установлено 16 припыночных пунктов. У худким часе пошне рух громадский транспорт. Каля 90 миллиардов рублей, а это 60% от усяго кошту, профинансовано з городського бюджету. І гэта тільки початок. Дорожно-транспортну сітку обласного центру чекає значна реконструкція. Тому у нас в ближайших планах і реконструкція вулиці Кірова, її розширення. Ми думаємо, що треба буде Подгорного, Волотовську розширяти, зробити кілька сквозних проїздів від Мазурова на вулицю Совєтську. Це значительно облегчить нагрузку транспортну на существующую на улицу Хатаевича, на улицу Мазурова и позволит все эти пробки наши расшить. Руслан Пролясковский, Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».